Депутати обласної ради прийняли бюджет Волині на 2019 рік. Його дохідна частина – 6,9 мільярда гривень. Це на 1,6 мільярда гривень менше, ніж цього року. Чому менше обласний бюджет? Це тому, що вигляд субсидій на 1,1 мільярда, тобто менше передбачене в зв'язку із тим, що буде йти, планується йти на відшкодування, тобто монетизацію цих пільг. Крім того, ви знаєте, що припинено митний експеримент. Виконавча влада підготувала головний фінансовий документ області вчасно до 25 листопада. З того часу відбулися бюджетні слухання, збиралися різні непрофільні комісії, висловлювали пропозиції. Проте зміни не вносили. Лише в передень сесії бюджетна комісія перерозподілила 25 мільйонів гривень. Зокрема, забрали 17 мільйонів гривень зі статей, які мали фінансувати закупівлю обладнання для довгоочікуваного обласного перинатального центру. Зобов'язалися, що при розподілі вільних залишків це буде поповнено в залежності від тої суми, наскільки там буде, яка потреба, коли буде перинатальний центр запуститься, так? Він може запуститися в березні, може в квітні, може там ще колись, в залежності від того буде ця сума поновлена. Забрали і половину фінансування зі спорту. Цих 5 мільйонів гривень теж обіцяють повернути. Щоправда, ще пізніше. Є природне питання, яким чином витрачаються ці кошти. Тобто на півроку цих коштів вистачає. Якщо вони захистять свої витрати, то ми будемо з вільних залишків їх дофінансовувати. Якщо вони не захистять, то буде питання до департаменту, яким чином використовуються ці кошти. Ми за те, щоб спорт розвивався, але за те, щоб це було прозоро. Забрані 25 мільйонів гривень перерозподілили на капітальні видатки, тобто ремонти об'єктів освітньої, медичної та соціальної сфер. Щоправда, на думку депутатів від блоку Петра Порошенка, «Солідарність» зробили це не зовсім чесно. Географія Волині зразу видна на останніх листочках цих змін. Куди пішли кошти на капітальні видатки? Тут чітко намальований 23-й округ виборчий, тут чітко намальовані виборчі округи наших депутатів, які присутні тут в залі, тільки певні категорії депутатів. Став на захист першого варіанту бюджету і очільник виконавчої влади області. Ми подали захищені статті, ви сьогодні знімаєте і даєте. В народі це називається, як сказав Данилюк, який зняв прем'єр СЕТО, це корупційні ходи. Окремі депутати, він був проти цього Верховній Раді. Зараз ви це саме робите цій раді. Не прошу вас, не робіть цього, зупиніться. Попри такі заклики, більшість підтримала обласний бюджет на 2019 рік. У ньому передбачене фінансування захищених статей, тобто витрат на утримання комунальних закладів, зарплат працівникам соціальної сфери і трохи на різні програми розвитку. Найбільше обділили, як і у попередні роки, туризм. Передбачили лише 50 тисяч гривень. Це найгірше фінансування цієї галузі в Україні. Перед Волиню у цьому антирейтингу Рівненщина із в дев'ятеро більшою сумою на рік.